Питання з приводу спорудження меморіалу захисникам України у Чернігові досі залишається відкритим. Повторний архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію відбувся, але кращий проєкт так і не обрали. Як ми розповідали, у міській раді 22 лютого зібралася комісія у складі архітекторів, представників організацій родин загиблих та ветеранів АТО, громадського активу, історика. Заступника міського голови Олександра Трощенка обрали головою журі. Нагадаємо, повторний відкритий архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію триває з 16 червня 2017 року по 9 лютого 2018. Результати попереднього конкурсу відмінили. Призовий фонд збільшили від 10 до 100 тисяч гривень. Цього разу на розгляд комісії представлено 15 робіт, три з яких зняли з голосування, інші розглянули. Виконані, так. Залишаємо. Тоді оставляю, а там будемо визначатися. Проектні пропозиції викликали суперечки між членами журі. Немає просторового рішення, що було у тієї дівчинки, яку ми засудили. Там будь-який елемент, ось візьміть, будь-який елемент, ось, і нічого не мішає, можете залишитися, можете не залишитися. Там от одна робота цікава є, там трошки просторове рішення зайнято. А за винятком трьох-чотирьох робіт, ніхто просторового рішення не зробив. Люди, які взагалі не були в Чернігові, приїхали перший раз. Ну, цей меморіал їм повинен про щось розповісти. І от саме пов'язане з Чернігівщиною. Якщо ми сьогодні рішимо, приймемо рішення абсолютно якесь маленьке пространство або маленьку композицію, яка не ув'язує в дальнішому всю цю ідею, то ми отримаємо проблему номер два практично одразу вже, тому що буде питання, що ми будемо робити вокруг неї. В першу чергу, хотілося б бачити Леніна замінителя. То есть памятник поменять на памятник, а окружение останется таким же, как оно и было. То есть та же самая плитка, та же самая зелень и тому подобное. Хотелось бы видеть какой-то комплекс, который, а, будет в первую очередь не обезличен, б, не будет Ленина-заменителем. Журі у складі 18 чоловік одноголосно вирішили, що жоден з проєктів не відповідає усім стандартам. І хоча конкурс вважається проведеним, переможця не обрано. Хто за те, щоб не присуждати першу премію, прошу голосувати. Хто проти? Один. Хто? Хто? Є? Хто проти? Всі одноголосно. Одноголосно. Ми очікували більше і красивіше експонатів, отримали, ну, в общем-то, на мій взгляд, я сам не архітектор, на мій взгляд, ну, можливо, недоработаних, можливо, сильно переработаних, можливо, люди, ну, ті, які могли б, не подали. Наразі обговорюють і можливе змінення місця розташування меморіалу та його розділення на дві частини. Одна присвячена Небесній Сотні, інша – воїнам АТО. Надалі рішення має бути розглянуто виконкомом міської ради та обговорюватиметься з громадськістю.